Улюблені фільми знову доступні на великому екрані. У сіті-центрі Таїрова та сіті-центр Котовський відбулося довгоочікуване відкриття планети кіно. Зараз у кінотеатрах показують бестселери та фільми, які не вийшли через карантинні обмеження. Ми розпочали свою роботу з показів таких стрічок, як «Втеча з Преторії», «Міжпигун», «Галас джунглів» та багато інших стрічок. Деякі з них ми повернули у прокат, такі як, наприклад, «Як приборкати дракона» третя частина, «Вартові галактики», «Темний лицар» також повернули. Тобто ми не лише показуємо нові, а й ті, які були популярні до карантину та у минулому році. До безпеки своїх відвідувачів та персоналу «Планета кіно» ставиться відповідально. Усі, хто хоче подивитися стрічку, має надягнути захисну маску. Біля входу стоять антисептики. Після кожного сеансу в залах проводять дезінфекцію. Крісла розташовані на безпечній відстані. 1,5 метра ми повсюди розташували червоні стрічки, щоб люди могли знаходитися на дистанції один від одного. У залах кожні два місця вони заблоковані, тобто на них не можна сідати, це 1,5 метри, тобто також в залах зберігається дистанція. Для всіх наших клієнтів, відвідувачів є у вільному доступі так антисептики. Також є одноразові перчатки. Для клієнтів також, якщо клієнти хочуть трохи відпочити на наших диванчиках за столиками, то вони кожні 2 години вони дезінфікуються. Дезінфікація є у нашого персоналу. Щодо нашого персоналу, то вони знаходяться у щитках, у масках та у перчатках. Це обов'язково. Кожні 2 години вони маски можуть міняти. У нас ми запасилися, у нас дуже їх багато. «Пірат Джек Горобець» – один з перших післякарантинних фільмів, який був у розкладі стартових сеансів. Звісно, стрічка не нова, але Джонні Депп та місяці кіноголоду зробили своє. Було скучно. Було скучно вдома і хотілося б в кіно ще сходити. І якраз відкрився перший день, по-моєму, і ми вирішили піти. Заставляють маски одягати, але насправді. На вулиці, звісно, ходити такою собі, жарко дуже маски. А так в общественных местах, да. Ну, очень жалко, что его не открыли раньше, потому что лето началось. Есть по привычке, что мы почти каждую неделю ходили к вам в кинотеатр, и тут при первой возможности сразу же пришли к вам. Зараз у кінотеатрі працюють всі зали – 4DX, IMAX та зона Relux. Ціна на квитки залишилась до карантинної. З прем'єрних новинок, які скоро з'являться у програмі «Планети кіно», фільм Крістофера Нолана «Тенет», «Мулан» та «Бладшот» з Він Дізелем.